Кожен день у таборі розпочинається традиційно з руханки, це є так звана зарядка. Потім ми маємо божественну літургію. Далі в нас є вільний час, де кожні поділені є діти всі на спеціальні 4 групи по віку. І аніматори спеціальні займаються з дітьми на різні духовні теми. Сьогодні в нас була бесіда про Боже милосердя. Зараз ми також мали вечірній молебень. Далі, після молебень, ми облаштовуємо також наш табір, тому що він є цього року на новому місці. Завтра ми будемо мати прощу, 10 кілометрів. Ми будемо йти до місця поховання українських повстанців. В таборі також програма є дуже цікава, дуже гарний розклад, дуже гарна програма. Аніматори дуже гарно підготувалися. Хочу подякувати отцям, які це все для нас організували. Сьогодні в таборі було дуже цікаво. Були естафети і також багато різних конкурсів. В цьому таборі я знайшла багато нових друзів і безліч вражень. Сподіваюся, що ще до кінця табору в мене буде набагато їх більше. Приїхати подивитися, як ви відпочиваєте, бо ви знаєте, що такий період літній відпочинку між тим, як приступити до навчання чи до якоїсь іншої справи, навчання мається на увазі чи в школі, чи в вищих навчальних закладах. І різного роду організовують, стараються батьки організувати своїм дітям відпочинок. Ну і де діти хочуть відпочити. І ви знаєте, що є в нас такий комунальний заклад, табір «Сокіл» в Сасові, де є діти відпочивають. І в різні способи, може хтось має можливість дітей відправити в якісь інші відпочинкові табори чи якісь заклади. От. І, власне, що той відпочинок, який сьогодні ви маєте, він, напевно, є одним з найкращих. По-перше, що то є дуже цікава природа. Навіть мобільний телефон не добре працює. Тут дуже добре відпочинути, направду. Бо так би хіба сиділи в планшетах, в айфонах і більше нічого би не було. По-друге, гарна природа, гарне повітря, гарна їжа, бо ви її самі готуєте, вона, напевно, дуже смачна. І я дуже хотів подивитися, хотів з вами познайомитися. І саме цікаве, що багато говорити не буду, бо я як був в такому віці, як ви, як приїжджав хтось такий, знаєте, говорити, старший, я думаю, коли він вже закінчив говорити. То я думаю, що багато говорити не буду, але, направду, дуже тішить те, що сьогодні, бачите, не тільки організовують відпочинок на рівні чи навчальних закладів, чи на рівні якомусь іншому, але і сьогодні осторонь стоїть церква. І от насправді той захід є дуже гарний, дуже добрий, і я думаю, що він буде мати таке дуже гарне продовження. Напевно, ми в скорому часі побачимо, що ця будівля, яка стоїть, буде таким дуже гарним будиночком зробленим. І ця територія дуже буде гарна, і тут буде, направду, такий цілий відпочинковий комплекс. Ну, а знаючи ще можливості отця Михайла, я думаю, що буде дуже скоро зроблено, бо він вміє це організувати і вміє притягнути до себе тих людей, які мають бажання докласти до того, щоб зробити тут насправді такий гарний відпочинковий комплекс. Ці б люди з особливими потребами, вони б могли тримати собі тут господарку, мати можливості приїжджати сюди до праці, які мають більше, ніж 18 років, згідно законодавства України. Вони мають право до 18 років задіяні так, якщо до праці, але такої, щоб там десь експлуатація праці, так? І тому ми так думаємо, що тут колектив наших і наші отці, і ті, хто є в фонді, ми не раз спілкуємося, і люди підтримують ту пропозицію, щоб тут зробити сироварню, нормально розвести тут також звірят,
відпочинкову зону зробити, таку рекреаційну зону, а літом, щоб ми могли тут провадити літні табори, так як тут ви сьогодні є. Але умови є такі, що можна буде піти, помитися, хто хоче помився, гарно, чистенько, душ. Тут є палатки, прекрасно. Я щиро дякую Володимиру Йосиповичу, думаю, що ми ще заїдемо, скористаємо можливості, що в нас є так само кілька таких сумних моментів у Золочеві. І може десь не так можливості можемо собі дозволити, особливо Володимир Йосипович, який мусив на телефоні цілий час сидіти. Також є певні сумні моменти, і я не хотів би зараз ще нічого говорити. Але ніколи не забувайте, що війна на Сході є. Завжди, як ми десь якісь речі маємо, то я би просив, щоб ми так і помолилися за наших військовослужбовців, які сьогодні охороняють те, що ви сьогодні можете собі провести спокійно табори. Хтось інший гинеть на передові. На жаль, так є, і воно би не мало так бути. Ну, але паралельно до добра існує зло. Я кажу, не було би спокуси, не було би заслуги. Не було би війни, не було би медалей. Тому дуже важливо, щоб ми ці всі речі пильнували. Напевно, скільки би такий табір міг коштувати, якби повністю ми повісили на вас і на плечі ваших батьків, то би мало з вас би хто поїхав. Ми зробимо так, щоб вам було добре. Найголовніше, не раз навіть і собі ущерб, і собі не раз і мінус. Але це все є, напевно, не так важне, як те, що ми вам даємо Бога, те, що ми маємо нагоду бути з вами.